Доброго дня, шановні абітурієнти! Вас вітає психолого-педагогічний факультет Криворізького державного педагогічного університету. На нашому факультеті ми здійснюємо підготовку фахівців за трьома спеціальностями: початкова освіта, психологія і соціальна педагогіка. Це людина, яка перша формує наукову картину світу дитини. Це людина, яка вперше втілює його нову соціальну значимість, соціальний статус першокласника, соціальний статус школяра. Це людина, яка є референтною не тільки для самого школяра, але й для її батьків. Ми готуємо психологів як у межах широкого кола компетентності на фоні загальних компетенцій психолога-практика, психолога-науковця формуються специфічні компетенції, які необхідні для роботи з певною категорією клієнтів у певних сферах їхнього життя. Це дуже зараз актуальна і затребувана професія – психолог, який здатний надати психологічну допомогу. Ми готуємо таких фахівців, які знаходяться поруч, які допомагають. Допомагають саме знайти себе, вирішити соціально-психологічні проблеми, вирішити проблеми адаптації до умов життя в різних сферах спілкування. Саме у нас на факультеті готують спеціалістів комплексного рівня. Ми готуємо і соціальних педагогів, і соціальних працівників. Психологи-фахівці затребувані і працюють в будь-яких соціально-економічних сферах і установах, будь-якої форми власності, а також ефективно можуть реалізовувати і здійснювати приватну психологічну практику. Ми вас чекаємо. Ми вам завжди раді. Приходьте до нас навчатися. Разом до перемоги. Слава Україні!